Chwała Bogu. Chwała Bogu. Pierwsza księga Mojżeszowa, 17 rozdział i pierwszy werset. Pierwsza księga Mojżesza, 17 rozdział i pierwszy wiersz. I tylko wyrywkowo jedna część tego wersetu. I tylko jedna частина tego wierszu wybórkowo. Jam jest Bóg wszechmogący. Ja Bóg wszechmogutni. I drugi fragment przypowieści Salomona. I drugie miejsce przypowieści Salomona. 28 rozdział. 28 rozdział. I pierwszy werset. I pierwszy wiersz. Występny ucieka, chociaż nikt go nie goni, lecz sprawiedliwy jest nieustraszony, jak młody lew. Bezbożny wciekają, kiedy nie żenуться za nimi, a sprawiedliwy i bezpieczny, niemow той левчук. Chwała Bogu za Jego Słowo. Sława Bogu za Jego Słowo. Boże Słowo mówi, że Pan Bóg, On jest Wszechmogący. Boże Słowo mówi, że Господь Bóg jest Wszechmogutnym. On ma moc uzdrowić. Він має силу зцілити. On ma moc dopuścić wroga do ciała. Він має силу допустити ворога до тіла. Jak było to w życiu Хьоба. Як було то в житті Йова. Gdzie i wtedy zdrowie znikło. І тоді і здоров'я зникло. On ma moc dać powodzenie. Він має силу дати... Має силу дати успіх. Ма моц забрати його. Має силу забрати його. Пан Бог, он є всемогутний. Господь Бог є всемогутній. І нема для нього ніч неможливого. І нема нічого для нього неможливого. Але питання, ким ми єстешми. Але питання стоїть, яким ми сьогодні є. Bezbożny ucieka, chociaż nikt go nie goni. Bezbożny wciekaje, choć i nikt nie żeneca za nim. A sprawiedliwy jest nieustraszony jak młody lew. A sprawiedliwy jest bezpieczny jak młody lewczuk. Ja pamiętam, miałem takiego kolegę. Ja pamiętam takiego towarzysza. On był parę lat starszy ode mnie. Він був на пару років старший від мене. On nie był z chrześcijańskiej rodziny. Він не був з християнської родини. I miał taki motorek, motor. І мав такий мотоцикл. Taki nieduży. No, taki niewielki. I jednego razu on zajechał na stację paliw. І він одного разу заїжджає на заправку. I postanowił tanio sobie pojeździć. І собі подумав там поганяти. Tanio. А, думав там дешево поїздити. Nie ściągnął kasku z głowy. Не зняв з голови каску. Приїхав на ту стацію палів. Приїхав на заправку. У нас є трошки іначей. У нас трошки інакше в Польщі, як у вас. У нас ще найперш танкує. У нас спочатку заправляється. А потім ще йде платить. А потім заплатить. Том каску не стягнув. Він каску не зняв. Затанкував. Заправився. І поїхав собі. І поїхав собі. І не заплатив. І не заплатив. За пару днів має визвання на поліцію. За пару днів має виклик до поліції. I musi zdać sprawę z tego. I maje dać odpowiedź z tego. On mówi, że jego tam nie było. Він каже, ja tam nie był. Tam ktoś musiał mój motor wziąć. To mam pewno ktoś mojego motocykla wziął. No i policjant nie miał nic innego. No i policja nie znał, byś niczego nie miał. I wziął taką kartkę z papierem. No i wziął taki papier z... I zaczął pisać protokół. I począł pisać protokół. I on opowiadał, gdzie on w ten dzień był. I to i rozpowiadał, gdzie on w ten dzień był. Co on robił. Co on robił. Że jego tam nie było. Że jego tam nie było. I ten policjant długo, długo pisał tą sprawę. I to i policjant wszystko długo, długo tą sprawę zapisał. I mówi na koniec takie słowa. I w końcu każe takie słowa. Musisz się tu podpisać. Majesz tu podpisać się. Ale wiedz, że jest i odpowiedzialność. Але пам'ятай, що за то буде відповідальність. Jeżeli ty złożyłeś nieprawdziwe zeznania, якщо ти склав неправдиве свідоцтво, і ми до того дійдемо, і ми то дослідимо, będziesz miał 500 złotych kary, будеш мати 500 złotych штрафу, te 20 złotych za paliwo i tak będziesz musiał zapłacić. 200 złotych za 20 złotych za заправку так маєш заплатити. I jeszcze będziesz miał inne problemy. I jeszcze będziesz w innych problemach. Ten kolega kiedy to usłyszał. A toj kolega, kiedy to poczuł? On mówi, wie pan co? No, znajesz, każe, szo pane? Ja sobie przypomniałem, to jednak byłem ja. No, ja sobie zgadał, to był ja. Jak usłyszał o konsekwencjach. No, w końcu, jak poczuł o toj pivsumok. Co on może mieć za problemy? Co on może mieć za problemy? To on sam siebie sprzedał. To on sam sobie prodał.
Написано, występный утека, хоть никого не гони. Написано, что безбожный, он втекает, когда за ним никто не гонится. Как человек безбожный. Как человек безбожный. То он так робит. То он так робит. А как справедливый. А как справедливый. То он из неустрашенный. То его не налякаешь. Он еще не боится. Он не боится. Он из как молодый лев. Он как молодый левчук. Братья и сестры. Братья и сестры. Пан Бог есть всемогущий. Господь есть всемогущим. А кем мы есть? А кто мы есть? Pan Jezus powiedział. Jezus сказал. Ja jestem drzwiami dla owiec. Ja je dveri wilcam. Bracia i siostry, my wiemy po co są drzwi. My znajemy, bracia i siostry, naszą je dveri. Otwiera się drzwi. Відкриває się dveri. Można gdzieś wejść, wyjść. Można десь зайти, вийти. I nieraz ludzie dochodzą do trudnych sytuacji. Nieraz люди доходять до якихось тяжких ситуацій в житті. Нераз їх обвиняю невинні. Нераз їх невинних обвиняють. Нераз чоловікові видає, що він якби в такій ситуації без вийшля, в тупіку. Нераз людині здається, що він в такій ситуації, що він без виходу, в тупіку. Але Пан Ісус мовить, я єстем вийшлем. Але Ісус каже, я є вихід. Я єстем дзвями. Я є двері. Але для овець. Але для овець. Не для козу. Не для козлів. Я єстем Пан Бог всемогущий. І я Господь Бог всемогущий. Я єстем дзвями для овець. І я є дверима для овець. Але ким ти єстеш? Але хто є ти? Чи ти єстеш овечко? Ти є овечкою? Чи ти єстеш справедливий? Чи є праведним? Чи ти єстеш дітком Божим? Чи ти є дитиною Божою? Чи ти маєш право підійти до нього? Чи ти маєш право підійти? Чи він поможе тобі? Давид мовить. Давид каже. Пан Бог заставив для мене стіл. Господь Бог накриває для мене стіл. Вобіц неприятелів моїх. Перед обличчям неприятелів моїх. Значить, ворогів бачать. Значить, вороги дивляться. Ну не люблять Давида. Ну не люблять Давида. А бачать, Пан Бог заставив стіл. А бачить, Господь накриває стіл. Має Давид що їсти. Має Давид що їсти? Має Давид ту крушину, про яку сьогодні була мова. Має Давид оті кришки, про які сьогодні була мова. А навіть не тільки крушини. Навіть не тільки кришки ті. А множство того. Але багато того. Бо Пан Бог заставив стіл для Давида. Бо Бог приготував стіл для Давида. Дlaczego? Чому? Бо справедливий був Давид. Бо праведний був Давид перед Богом. Слава Богу. Слава Богу. Іле рази Саул став за Давидом. Скільки разів Давид гнався за Саул гнався за Давидом. Хотів його забити. Хотів його вбити. Давид був в ситуаціях без вийшля. Давид був в ситуаціях без виходу. Але Пан Ісус був його вийшлем. Але Ісус був його виходом. Він був з ним. Був з ним. І показував вийшлем. Z różnych sytuacji. I pokazał wychód z różnych sytuacji. Chwała Panu Bogu. Sława Gospodu Bogu. Ja chciałbym wspomnieć o jednym człowieku. Ja chciałbym zadać pro jednego człowieka. Młody człowiek. Młody człowiek. Bogobojny. Bogobijny. Nazywał się Daniel. Nazywał się Daniel. Postanowił nie kalać się ze stołu króla babilońskiego. Postanowił nie jeść z stołu cara babilońskiego. I za to byli ludzie, którym się to nie podobało. I tomu byli i za tego ludzie, jakim to nie podobało się. I chcieli złożyć na niego taką zasadzkę. I chcieli, jak żeby on potrafił w taki kapkan. Można powiedzieć, sieć rozłożyli. Można сказати, сітку розтягнули. Ale Daniel był bogobojny. Ale Daniel był bogobijny. Chodził sprawiedliwie przed Bogiem. Chodził sprawiedliwo przed Bogiem. I my wiemy, że wrzucili Daniela do lwiej jamy. I my znamy, że ukinęli go w lewiczą jamę. Za co? Чому? За що? За справедливість. За справедливість. За богобойність. За богобійність. За приклад в житті. За приклад в житті. Але Пан Бог то побачив. Але Бог то побачив. І в ситуації без вийшля. І в ситуації без виходу. Пан Бог дав вийшля. Бог дає вихід. Посила аньола свого. Посилає ангела свого. Замика паща львов. Закриває пащі левів. І приходить звичайство. І переходить перемога. І витягає Даніела. І витягує звідти Даніела. І нічого йому не стало. І нічого, ніякої шкоди йому не було. Бо був справедливий. Бо був праведним. Але іло люди утікають. Але скільки людей втікає? Братя сестри віжанці утікають. Братя сестри і віруючі втікають. Я пам'ятаю, був тоді в молодіжі, молодим чоловіком. Я пам'ятаю, був тоді серед молоді, молодим чоловіком. Ще не навруцоним. Ще не покаяним. І пам'ятаю такий образ. І пам'ятаю такий образ. На єдному набоженстві. На одному зібранні.
Duch Pański napełnia jedną siostrę. Duch Gospodni napełniaje jedną siostrę. Przez nią Pan Bóg zaczyna mówić przez słowo prorocze. Gospodź zaczyna przez nią mówić słowo prorocze. I tak idzie od przodu do tyłu. I tak idzie i z przodu do zadu. Do jednego, do drugiego, do trzeciego słowo. Do jednego, do drugiego, do trzeciego słowo. I jedna siostra. I jedna siostra. Która stała obok mnie. Jaka stojala biля mnie. Kiedy to zobaczyła. Kiedy to побачила. Szybko idzie do drzwi. Skoro idzie do drzwi. Bo chce uciekać. Bo chce uciekać. Ale kiedy zobaczyła, że prorokini zawróciła. Ale побачила, no prorok, kiedy powrócił. To i ona wróciła na swoje miejsce. To ona powróciła na swoje miejsce. Ja ją pytam. Ja jej pytaję. Dlaczego ty chciałaś wyjść? Czego ty chciałaś uciekać? Ona mówi, co ty nie widziałeś? A ona каже, ти що не бачив? Тож пророк шед в моїм керунку. Тож пророк ішов в моєму напрямку. Там Пан Бог мог до мене промовити. Там Господь Бог міг до мене сказати. Браття, сестри, Пан Бог ще не зміня. Браття, сестри, Господь не помінявся. Він є милосердний. Він є милосердний. Він є добрий. Він є добрим. І він промовляє. І він говорить. І він діє посеред народу свого. І він діє серед народу свого. Але безбожний утікає. Але безбожний втікає. Хоча ж ніхто не гонить. Хоч ніхто його не гонить. Але як добре бути справедливим. Але як добре бути правим? Як добре можна, як коли можна? Як добре, коли можна? Злапати за обітниці Боже. Хопитися за обітниці Божі. Як добре шукати Божого голосу. Як добре шукати Божого голосу. А не утікати від нього. Але втікати від нього. А не утікати. А не втікати від нього. Слава Богу. Слава Богу. І браття і сестри, був один молодий чоловік. Браття і сестри, був один молодий чоловік. Він називався Давид. Він називався Давид. Він пас овечки. Він пас овечки. Он ладно грав на харфі. Він гарно грав на арфі. І певне там, коли учився грати на харфі. І певно там, коли навчався грати на арфі. То там і Дух Божий на нього почав вступати. То там і Дух Божий почав до нього сходити. І ото лев люб недвідь забере овечку. І то лев приходить, забирає овечку. Я мислю, більшість нормальних людей. Я думаю, що більшість нормальних людей. Коли б побачило, що лев люб недвідь іде. Як побачили б, що лев іде. Люб недвідь? Або медвідь, лев або медвідь, як іде. Щоб забрати овечку. Щоб забрати овечку. То я мислю, і самі би утікали. То я думаю, щоб самі би втікали. А як ми б ми зробили? Ну як би ми зробили? Та ще б оцінити справедливість. Ну так, справедливо себе оцінити. Написано безбожний утікає. Написано безбожний втікає. Хоча ж ніхто не гонить. Хоч і ніхто його не гонить. А то лев недвідь, то якби можна було, правда? Ну то лев медвідь, то якби то можна. Але справедливий. Але справедливий. Він є неустрашений. Його не налякаєш. Він не зналенку. Він не знає страху. Бо він є дітьми Божим. Бо він є дитиною Божою. Він є справедливий. Бо він є справедливий. Він не боїться наступати. Він не боїться наступати. На сили ворога. На сили ворожі. Панським, алелуя. В ім'я і Господня, алелуя. І таким був Давид. І таким був Давид. Він був справедливий. Він був праведний. Він був богобійний. Він був богобійний. І він біг там, де було небезпечество. І він біг там, де була небезпека. Щоб вирвати овечку Божу. Щоб вирвати овечку Божу. Бо він віддав за ту овечку. Бо він знав за ту овечку. Заплачена ціна. Заплачена ціна. На Голгофі. На Голгофі. Він не боявся за своє життя. Він не боявся за своє життя. Він був готовий віддати себе. Він був готовий віддати себе. За ті овечки. За ті овечки. Коли Голіаф прийшов до Ізраїля. Коли Голіаф прийшов до Ізраїля. Ото цілий народ ізраїльський. Цілий народ ізраїльський. Боїться того Голіафа. Боїться того Голіафа. А Давид не боїться. А Давид не боїться. Бо Давид був справедливий. Бо Давид був праведний. І він звичайжив, алілуя. І він переміг, алілуя. Іле рази в рук. Скільки разів ворог? Он шед за Давидом. І шов за Давидом. І хотів згубити його душу. Хотів загубити його душу. Але Давид не боявся ворога. Але Давид не боявся ворога. Дlatego, що він віддав Пан зі мною. Тому що він знав, Господь зі мною. А як Пан зі мною. А як Господь зі мною. То і звичайство зі мною. То і перемога зі мною. Навіть вчора були ми на одній молитві. Ми вчора були на одній молитві. І Пан Бог показує об'явлення до єдної особи. І Господь Бог показує видіння до однієї особи. І Пан Бог мовить, коли є огонь. Господь каже, коли є вогонь. То і покій є в душі твоєї. То і мир, спокій є в душі твоїй. А коли зніка огонь. А коли зникає вогонь. То і зніка покій. То і зникає спокій. То коли не маєш покою. То коли не маєш спокою. То не шукай його. То не шукай його. А шукай огня Божого. А шукай вогню Божого. А коли вийдеш в огонь Божий. А коли війдеш в вогонь Божий. То і покій Божий прийде. То спокій Божий прийде. Той покій, який перевищує всякий розум. Той спокій, той мир, який вищий
вище всякого розуму. І браття і сестри. І браття і сестри. Скільки раз ворог хотів згубити душу. Скільки разів ворог хотів згубити душу. Справедливих мужів Божих. Праведних мужів Божих. Але йому ще то не удавало. Але йому то не вдавалося. Коли вони спали в побожності своєї. Коли вони перебували в своїй побожності. Я хотів би повідати тобі, приятелю. Я хотів би сказати тобі, дорогий друже. Які б не були проблеми в житті твоєму. Які б не були проблеми в твоєму житті. Бодь вірний Богу. Будь вірний Богу. А він покаже вище тобі. А він покаже вихід тобі. Я пам'ятаю один з братів. Я пам'ятаю один з братів. Він був великим директором. Він був великим директором. Мав добру працю. Мав добру роботу. Мав добре пінянце. Добрі гроші. Мав шасунок людей. Мав багато людей. Одного разу запросили його на такий з'їзд. Одного разу запросили його на такий з'їзд. Він приїхав сам начальник, головний презес. І приїхав сам головний начальник. І коли вони всі ці директори ще з'їхали. І коли вони всі ці директори з'їхалися, то той головний шеф, то той самий головний, той директор, шеф, він собі на початку хотів зажартувати. Він спочатку хотів щось собі там зажартувати, щоб розрізати ситуацію. Щоб розрізати ситуацію. І зажартував собі з нашого пана Ісуса. І зажартував собі із нашого Господа Ісуса. Всі почали ще сміяти. Всі почали сміятися. І була така, нецікава ситуація. І була така, нецікава ситуація. Але той брат був справедливий. А той брат був праведний. Був богобійний. Був богобійним. Йому ще то не сподобало. Йому то не сподобалося. Йому більше залежало на тим. Йому більше хотілося на тим, щоб увільбити ім'я Боже. Прославити ім'я Боже. Ніж щоб мати добру працю. Ніж мати добру роботу. І коли той наш коханий брат. І коли той наш любимий брат. Він став по тим головним шефом. Він став після того головного шефа. Аби щось оповідати. Щоб щось сказати. Він мовив, я хотів би оповідати. Він каже, я хотів би сказати. Що я вірю в Ісуса Христуса. Що я вірю в Ісуса Христа. З якого перед хвилом ще сміялися. З якого перед цим сміялися. Але я хочу вам оповідати. Але я хочу вам сказати. Що написано. Що написано. Же перед ним свого часу, що перед перед ним свого часу. Угніться всяке коліно. Схилиться всяке коліно. І я з нього ще не сміє. І я з нього не сміюся. І наступила така тиша. І наступила така тишина. Бо був справедливий. Бо був праведний. Той не замількнув, алелуя. Який не замовчав, алелуя. Браті і сестри. Браті і сестри. Коли Єгипт гонив ізраїлітів. І коли Єгипт гнав Ізраїль. Ото Пан Бог дав вище. Господь дав вихід. Он був дверима. Він був дверима. З тилу Єгипт. Ззаді Єгипт. Щоду може. Спереду море. Але Пан Бог є з дверима, алілуя. Але Господь є дверима, алілуя. Але для овець. Але для овець. Ідом овце Боже. Ідуть овечки Божі. І може ще розтемпує. І море розступається. Бо швісом відкрите для них. Бо двері для них відкриті. І погані то хотіли зробити. І погані хотіли то зробити. Але вони там згинули. Але вони там загинули. Іде народ Божий через пустиню. Іде народ Господній через пустиню. Не мають що їсти. Не мають що їсти. Не мають що пити. Не маєш що пити. Але Пан Бог розкладає свій стул. Але Господь нагриває свій стіл. І манну не дає на пустині. І манну дає на пустині. Слава Богу. Слава Богу. І Давид о тим мовив. І Давид про те говорив. Пан Бог заставив переді мною стул. Господь Бог нагриває переді мною стіл. Вобіз неприятів моїх. Перед обличчям неприятелів моїх. Бо Пан Бог є всемогонцем. Бо Господь Бог є всемогутній. Приятеле. Друже. Пан Бог он ще не змінив. Господь не змінився. Он вчора. Він вчора. Он дзішай. Він сьогодні. Он навіки. Він повіки. Так і сам. Той самий. Алілуя. Алілуя. Свого часу Пан Бог повідав. Свого часу Господь Бог сказав. Ще Ізаяша. Книзі Ісаї. В 5 розділі. В 5 розділі. Розсудьте, мужі юдці. Розсудіть, мужі ізраїльські. Мужі єрусалимські. Мужі єрусалимські. Між мном. Між мном. І між мною, моїм віницею. І між моїм виноградником. Що ще належало чинити? Що мені ще потрібно зробити? Що я мав зробити для них? Що я ще мав зробити для них? Чого я не зробив? Чого я не зробив? Приятеле. Друже. І коли Пан Ісус був з Ізраїлем. Коли Господь був з Ізраїлем. Він уздоров'яв. Він здоровляв. Він навчав. Він вчив. Він провадив. Він вів. Хвала Богу. Слава Богу. Але віче, коли мужі єрусалимські. Але знаєте, коли мужі єрусалимські. Вони почали розсуждати. Вони почали розсуждати. Між Богом. Між Богом. А між ними. Між ними. Вони видали його на укрзижування. Вони видали його на хрест. Для чого? Чому? Вони зрозуміли. Вони зрозуміли.
зрозуміли. То не проблем був в Богу. Не проблема була в Бозі. Проблем був в них. Проблема була в них. Я єстем Пан Бог Всемогучий. Я є Господь Всемогутній. Але вистепний утека. Але неправедний втікає. Хоча ж ніхто не гоні. Хоч ніхто його не гонить. А справедливий. А праведний. Є неустрашений. Не налякаєш його. Як молодий лев. Як молодий левчук. Браття і сестри. Браття і сестри. Відповідьми собі. Даємо відповідь собі. Чому Пан Бог не відповідає для мене? Чому Бог не відповідає мені? Пан Бог ще не змінив. Господь не змінився. Але Он хоче, аби ми вийшли в себе. Він хоче, щоб ми подивилися на себе. Як син марнотравний. Як син марнотравний. Вийшли в себе. Подивися в себе. І дай відповідь. І дай відповідь. Чому дійсно мій стан є такий? Чому сьогодні мій стан є такий? Моя вина. Моя вина. Я хотів би, аби ми прийшли до молитви. Я хотів би, щоб ми прийшли в молитву. Приятеле, друже, Пан Бог он ще не змінив. Господь Бог не змінився. Ісус Христос вчора й дійшай. Ісус Христос вчора й сьогодні. І навіки той сам. І повіки той сам. Він кедись уздоровляв. Він бідних уздоровляв. Кедись. Колись уздоровляв. Он дійшай уздоровляв. Він і сьогодні уздоровляє. І він буде уздоровляв. І він буде уздоровляти. Але він є дверима для овець. Але він є дверима для овець. Амінь. Амінь. Станемо до молитви. Станемо до молитви.